Третій кваліфікаційний раунд особистого чемпіонату світу зі спідвею серед юніорів зібрав у Червонограді не лише найсильніших гонщиків, а й повні трибуни вболівальників. Рівненські фанати підготували сюрприз у вигляді величезного прапору України, який кочував секторами. Олександр Локтаєв почав з перемоги у своєму першому заїзді у Цуканова та Огородника. Гонка не задалася із самого початку. Після трьох заїздів лідирував Вадим Тарасенко, за яким розташувались Павліцький та Лебедєв. У меня основной мотоцикл как бы поломался перед первым заездом. Не смогли так найти ни палатку и не завели. Как бы я рад, что второй мотоцикл тоже хорошо поехал, и я смог бороться и привозить себе нужні очки, щоб пройти далі. Не зовсім вдало розпочав гонку один з фаворитів – Бартош Змарзлік, який допустив падіння у п'ятому заїзді, за яке був виключений. Овації на свою адресу отримав представник Росії. Віталій Білоусов найчастіше випереджав своїх суперників. Аби пройти у наступне коло змагань по основній сітці, Олександру Локтаєву необхідно було перемогти поляка Шимона Возняка у 20-му заїзді. Однак перед стартом довелося замінити основний мотоцикл на запасний. Вдалий старт Олександра, але помилка при проходженні віражу. І обидва спортсмени відправились на побачення у додатковий заїзд. Були проблеми з першим мотоциклом, який був допасований до трекання. І коли я під'їхав на старт, прийшлося його поміняти. По техническим неполадкам, а другой взял мотоцикл, он чуть-чуть был слабее, поэтому, может быть, ямы не съел, так сказать. И подцепило на яме, и так со всеми бывает. Поляки ж, порахувавши пункти перед заключною серією, допомогли один одному, продемонструвавши чудову парну їзду. Ну, то є з моєю мрією. Це є моєю мрією. Я дуже хочу потрапити в фінал чемпіонату світу серед юніорів і буду все робити можливе у півфіналі. У боротьбі за шосте місце Локтаєв переміг Возняка після того, як поляк помилився на старті. А в змаганні за перше Павліцький досить легко розібрався із Вадимом Тарасенко. З третьої дороги не вдалося наложити просто на нього. Він мене протягнув, я намагався переламати, але вже шансу не було. Тут одна траєкторія і одна правильна, одна. Нічого не змог поділати вже. Відпустив, негоно пройти в полуфінал і все далі. В результаті змагань українські гонщики Кирило Цуканов та Станіслав Огородник не змогли пробитися у наступне коло. Отож, в півфіналі з українців буде тільки Олександр Локтаєв. Сергій Головня, Ольга Міхньов, новини Рівного.